Танки, артилерія та військова авіація. На полігоні «Широкий лан» відбувся завершальний етап навчання та злагодження військ оперативного командування «Південь». У міжвидовому навчальному центрі підготовки військових частин і підрозділів «Широкий лан» відбулась практична фаза з бойовою стрільбою та за підтримки армійської авіації. Навчання проводились для окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Особливість застосування бригади – це вдосконалення і набуття нових методів вогневого ураження, нової системи управління і на сьогоднішній день я задоволений тим результатом, який показує бригада і командний склад бригади при управлінні бойовими діями. На завершальній стадії навчань перед мотопіхотною бригадою ставились завдання на відпрацювання управління новою системою вогневого ураження противника, маневрена оборона, а також управління підрозділами відбиття контратаки противника. Підрозділи, які сьогодні на першому етапі навчань проводили тактичне навчання з бою стрільбою, зі своїм завданням справились, відпрацювали в повному обсязі і досягли дуже такого потужного результату. Бригада знаходиться на кінцевому етапі підготовки. Особовий склад показав нормальні злагоджені дії. Що стосується артилерії, один дивізіон за оцінками має відміни. Результати. Один дивізіон на оцінку добрі. Загальновійськові резерви підготовлені на відміну. Киянин Олексій з позивним «Аїст» в мотопіхотній бригаді служить зв'язківцем вже третій рік. До зони проведення антитерористичної операції поїде вдруге. На полігоні у відрядженні, зазначає, гарна можливість відновити бойові навички, перейняти досвід та здобути знання. Власне, тут я дізнався, що люди можуть працювати, співпрацювати, різні роди військ, показати, як вони всі взаємодіють між собою і весь цей процес, яким чином він проходить, і який має це все плід. А в майбутньому це може дуже багато зберегти життів. Сергій Монастирський одразу по закінченні Національної академії сухопутних військ потрапив до зони бойових дій. За рік служби під своїм командуванням має 4 екіпажі танкістів. На навчаннях користувались і навичками, здобутими в АТО. Загалом виконанням завдання задоволений та каже, що до кожного з підлеглих є питання та зауваження. Сьогодні наша бойова задача – відбити наступ противника, який був оточений в 2-й мотопіхотній роті. Ми вийшли на рубіж, його відкинули назад. Після того вони відійшли на інший фланг, ми відійшли в свій тил, після цього ми перейшли на інший фланг і відбили його з іншої сторони. За словами генерал-майора Андрія Грищенка, який командував навчаннями, таке бойове злагодження не є показовим. Його основна мета – навчити особовий склад чомусь новому та згадати минулий бойовий досвід. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.